Обрати заздалегідь зручну дату і час візиту, аби отримати необхідну послугу. У Хуцькому центрі надання адміністративних послуг запроваджують електронну чергу. Ми запровадили з сьогоднішнього дня, вона буде працювати в тестовому режимі. В основному це йти в ногу з часом. Тобто, зачасту клієнти або відвідувачі наші очікують визову адміністратора. Кожен адміністратор має якусь специфіку своєї роботи, тобто вони надають або весь спектр послуг, які, або є такі, що надаються окремими спеціалістами. Наприклад, управління соціального захисту, де оформляють більшість людей пільги. У нас є 3 робочих місця, вони відносяться до управління соціального захисту населення Хуцької територіальної громади. Місцевий ЦНАП обслуговує населення всієї громади. Щодня до центру навідуються близько 100 відвідувачів. Тому електронна черга дасть можливість адміністраторам розрахувати час на обслуговування громадян. Електронна черга нам вирішить цю проблему в основному з розподілом людей по робочих місцях. Але тепер людина буде мати собі чек, талон адміністратора свого робочого місця, буде виконувати виклик. Табло електронної черги буде відображати номер клієнта, відвідувача, який має підійти до якого робочого місця. Алгоритм дій для отримання талону наступний. На даний момент сама реєстраційна стійка знаходиться біля рецепції ЦНАПу. Це для зручності зроблено для часу, для періоду тестування. Якщо людина хоче і знає, які конкретно їй треба послуги, вона може підійти і вибрати собі послугу. Архітектура, земельні питання. Зараз в тестовому режимі розділено на 9 блоків. Людина підходить і вибирає собі, наприклад, питання там реєстрації місця проживання, те, що найчастіше підходить. Отримує талон. Після отримання реєстраційного номера громадян чекає, поки він з'явиться на інформаційному табло, та підходить до адміністратора, де профільний спеціаліст надасть необхідну послугу. Буде дуже зручно, тому що дуже скоротить нам час. Не буде так накладно людям очікувані. На даний момент у нас можна отримати талончики в ЦНАПі, але щоб скоротити час, відвідувач може замовити собі талончик особисто через телефон або через будь-який комп'ютер, що дуже нам спростить роботу і час клієнтів. Серед найпопулярніших послуг, за якими звертаються громадяни, є реєстрація місця проживання, оформлення паспорта громадянина України та документу для виїзду за кордон. Також до затребуваних відносяться і послуги соціального спрямування. Найчастіше у нас паспортні послуги часто соціальних питаннях, так. Дуже багато людей і такий насичений поток клієнтів. А також різні земельні, досить часто звертаються по земельних питаннях до нас. Також зареєструватися до ЦНАПу громадяни можуть і через веб-портал адміністративних послуг та отримати свій талон онлайн.